365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 10 червня 1917 року Центральна Рада прийняла свій перший державно-правовий акт. Перший універсал, яким проголошувалася державна автономія України у складі Росії. Наприкінці травня 1917-го Центральна Рада надіслала до Петрограду, де знаходився тимчасовий уряд країни, делегацію на чолі з Володимиром Винниченком та Максимом Ковалевським. Вони мали домогтися українізації армії, освіти та діловодства. Окрім того, делегати мали дізнатися про ставлення тимчасового уряду до можливої автономії України. Проте російський уряд, звичайно, відмовив українцям, а тому у відповідь на цю відмову Центральна Рада і прийняла свій перший універсал. Проголосили його українському народу на другому військовому з'їзді. Одразу після проголошення в Україні автономії тимчасовий уряд надіслав до Києва свою делегацію. Під час перемовин з Центральною Радою вони таки визнали Генеральний секретаріат Краєвим органом управління в країні. Також вдалося дійти компромісу і стосовно самого документа. Було вирішено, що тимчасовий уряд погоджується з новим статусом України, але вимагає, щоб універсал прийняли на всеросійських установчих зборах. Єдине, що потрібно було змінити, це українізація війська, на яку росіяни погодитися не могли. Так вже 3 липня 1917-го було проголошено другий універсал Центральної Ради, в якому були записані усі компромісні рішення. 10 червня 1934 року в Українській РСР створили ГУЛАГ – Головне управління виправно-трудових таборів і трудових поселень. Загалом система ГУЛАГу створювалася по всій країні і була головним знаряддям репресій тоталітарного режиму. ГУЛАГ мав ізолювати ненадійні елементи радянського суспільства. По-друге, в'язні таборів використовувалися в якості безкоштовної робітничої сили при будівництві каналів, доріг промислових та інших об'єктів на крайній півночі, далекому сході та в інших регіонах. Табірні комплекси ГУЛАГу, які підпорядковувалися лише Москві, були розташовані по всьому СРСР. У таборах були встановлені важкі умови, не дотримувалися елементарні людські права, застосовувалися суворі покарання за найменші порушення режиму. У 1929-53 роках через радянські табори та колонії пройшли 18 мільйонів людей. За підрахунками деяких вчених, в другій половині 1930-х років лише за звинуваченням у контрреволюційній та троцькійській агітації в Україні засудили 370 тисяч людей. Окрім того, більшість серед в'язнів неросійських народів у системі ГУЛАГу становили саме українці – понад 20%. Саме у таборах загинула велика кількість діячів українського мистецтва, серед яких Лесь Курбас, Микола Зеров, Микола Вороний, Валеріан Підмогильний, Василь Стус та інші. Розформували систему таборів лише у 1960 році. 10 червня 1911 року народився Петро Весклярук. Український актор театру та кіно «Дід Панас» працював на Київській залізниці, де організував театральний гурток. Згодом Весклярова відправили до Луцька у Волинський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, де він працював до 1959 року. Там було зіграно чимало ролей: Миколу Задорожного з «Украденого щастя», Командора з «Камінного господаря», Монтанеллі з «Овода» тощо. Фактурного та харизматичного актора помітили кінорежисери, і Петро Весклярук переїхав до столиці, де активно знімався у кіно. На рахунку талановитого актора понад 50 картин, зокрема Олекса Довбуш, Гадюка, Циган, Іванна, Вій, Забудьте слово смерть та інші. Проте найбільше Петро Весклярук запам'ятався глядачеві як байкар Дід Панас. Українська вишиванка Весклярова часом дратувала керівництво телебачення. Його подекуди звинувачували в націоналізмі. А в 1970-х роках кілька разів навіть намагалися замінити. Але від цієї ідеї довелося відмовитися під тиском обурених телеглядачів, які засипали студію Довженка та дирекцію УТ листами з проханнями повернути дідуся Панаса на екран. Помер Петро Весклярук 5 січня 1994 року. Прах похований у колумбарії Байкового цвинтаря Києва.
365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.